Далі про ДТП з правоохоронцями. На Дніпропетровщині легковик із працівником прокуратури за кермом протаранив електроопору. Машина перекинулася, водій загинув. Причини трагедії з'ясовуються. А на Сумщині начальник райвідділу збив пішохода на смерть. Відомо, що міліціонер перебував за кермом службового автомобіля, а жертва – людина пенсійного віку. Правоохоронцю, попри спеціальне звання полковника, загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Це у тому разі, якщо його визнають винним. Бо вже є свідки, які стверджують, що пішохід міг бути п'яним. Зайшов в неадекватному стані. Купив, тож дав гроші, попросив водки 0,5, я йому продала. І він пішов. А в чому було неадекватне состояние? Ну, в алкоголі. Взяти, впивши. По даному факту, співробітники прокуратури відкрили кримінальне провадження. Співробітник міліції, який перебував за кермом на час проведення слідства, відсторонений від виконання своїх службових обов'язків. Проведеною попередньою судовою експертизою встановлено, що в його крові алкоголю не виявили.